Це 1992 рік. Утворюється Євросоюз, починається війна в Придністров'ї і надходить перше у світі СМС-повідомлення. А в Україні починається перша фінансова криза. Країна перестає отримувати з Росії рублі і постає перед викликом за кілька місяців пройти шлях до створення власної грошової одиниці. Її можуть назвати куна чи навіть український долар. Утім, політики підтримують термін «гривня». Мільярди гривень, датовані 1992 роком, були надруковані заздалегідь за кордоном ще восени 91-го. Вони лежать у сховищах Нацбанку, але банкіри просять зачекати. 10 січня 92-го з'являються перші сурогатні гроші – багаторазові купони або купонокарбованці. Ці яскраві папірці друкують в Іспанії. На перших купонах не було навіть номерів. Очікувалося, що вони будуть в обігу максимум до кінця року і приймуть на себе весь інфляційний удар. Зарплату не дають, а ціни повишаються. А зарплати нету. Ніхто із нас тоді не знав, що буває і гіперінфляція. На початку року хліб коштує 1 купон, старий радянський карбованець держава міняє майже на 1,5 купони, та наприкінці року той самий хліб коштує в 25 разів дорожче, а за $1 дають майже 1000 українських фантиків. В 92-му щосуботи і неділі в обід вулиці вимирають. По телебаченню ніби ковток свіжого повітря, мексиканський серіал, багаті теж плачуть. Українці на роботі і вдома обговорюють нову біду – мексиканську. Бідна дівчина Маріанна, яка не здогадується, наскільки багата нова кумирка українських жінок. 244 серії багатих, які не можуть не плакати, допомагають пережити власне зубожіння. А ім'я Маріанна тимчасово виходить в топ українських імен. З початку 92-го починаються проблеми з Чорноморським флотом. Україна і Росія заявляють власні права на бойові кораблі Радянського Союзу. Та ще більша проблема з самим півостровом. Відбувається перша спроба приєднати Крим до Росії. Так, поэтому доводится до сведения требования закрыть ментоглашон. 5 травня 92-го Верховна Рада півострова ухвалює акт проголошення незалежності Криму і призначає на серпень референдум про підтвердження цього статусу. Проте в Києві не сидять, склавши руки. Різка офіційна реакція, неофіційний тиск від тюремних строків до маленької війни були настільки переконливими, що вже через 2 тижні кримські депутати скасовують власний акт про незалежність, а референдум відкладають. Утім, технологія викрадення Криму проходить перші випробування і чекає свого часу. В 92-му новонароджена Україна узаконює власний прапор, герб та гімн. Утім, з хитрощами. Герб називають малим і обіцяють домалювати ідеї комуністичних депутатів, а в гімні ухвалюють лише музику. Появи текстової частини першого куплету пісні Чубинського українцям ще чекати довгих 11 років. Свої символи з'являються у цілої верстви населення, які в особливому патріотизмі помічені не були. З'являється термін «нові» з неодмінним додаванням національності. Нові українці в 92-му – це не лише 600-й Мерседес, товстий золотий ланцюг та гайка на пальці. Тепер до цього набору додається малиновий піджак. Мало хто сьогодні пам'ятає. Початок пацанського прикиду поклала колекція італійського модельєра Джанні Версаче, показана на тижні високої моди в Парижі. Проте більшість малинових піджаків нових руських були пошиті зовсім не у модних будинках Франції чи Італії, а на дешевих турецьких фабриках. Незважаючи на купу власних проблем, Москва продовжує намагатися впливати на Київ. Одна з найважливіших сфер – контроль над душею та зв'язок з Божественним. 27 травня 92-го у Харкові фактично за наказом Російської православної церкви проходить архієрейський собор УПЦ. Там вирішують усунути очільника Української церкви Філарета і призначити на його місце Володимира Сабодана. Філарет незадовго до цього просить Москву дати українській церкві автокефалію «Незалежність».
Російська церква до паніки боїться втратити нерухомість, гроші українських вірян та, головне, можливість впливати на їхню свідомість. Ситуація призводить до блискавичного об'єднання проукраїнських громад. Буквально через місяць було оголошено про створення Української православної церкви Київського патріархату. Те, що це лише початок довгої війни за власну церкву, стане зрозумілим дуже швидко. Ще одна богоугодна справа – заощадити мільярди потрібні на підтримання в робочому стані українського ядерного арсеналу. В перші місяці 92-го з України в Росію прослідує низка секретних ешелонів з тактичними ядерними боєприпасами, бомбами та снарядами для гаубиць. В эти минуты мы готовы забыть, что там 10 ядерных боеголовок, и нам тоже хочется, чтобы сатана взлетела, и мы незаметно перекрещиваем пальцы. Всього в Україні нараховується від 2 до 4 тисяч тактичних ядерних боєприпасів і ще до 2 тисяч великих боєголовок для міжконтинентальних балістичних ракет. Все це, згідно з угодою, підписаною в травні 92-го в Ліссабоні, Україна зобов'язувалася знищити чи передати Росії. Даю отсчет. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. Те, що навіть один атомний заряд – це не тільки зброя, а й сотні мільйонів доларів, владні мужі у враженій гіперінфляцією Україні чомусь забули. У жовтні 92-го на хвилі зростаючих протестів уряд Вітольда Фокіна йде у відставку. Новим прем'єром стає директор Дніпропетровського заводу «Південмаш» Леонід Кучма. В Україні починаються нові часи. Його прем'єрство та отримані від депутатів надзвичайні повноваження проіснують недовго. Проте саме поява Кучми на політичній арені визначає вектор руху української держави на кілька наступних десятиліть. Два кольори мої, два кольори. Блажен,